А друге, це чи нормально, що за скороченою процедурою все-таки сьогодні розглядали цей законопроект? Спікер парламенту сказав мені, що багато депутатів мріють втекти, щоб не голосувати за цей закон. І що він просить якомога швидше поставити його на голосування, щоб вони не потікали з зали. Ми були готові на все, щоб це рішення пройшло. Ми його домагалися більше року. Спочатку рік змушували президента внести законопроект, потім боролися за включення в порядок денний. Ви знаєте, що це одна з вимог наметового містечка на Грушевського. І сьогодні це рішення ухвалено. Тепер треба перед остаточним голосуванням за фінальну версію закону написати, що судді до цього антикорупційного суду мають обиратися за допомогою міжнародних партнерів, щоб міжнародні партнери могли не пускати корупціонерів в цей суд. І друге, його цей суд треба сконцентрувати тільки на справах про топ-корупцію, тих справах, які розслідує антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура. І тоді дуже швидко топ-посадовці почнуть опинятися за ґратами. Те, чого вимагає суспільство, те, що знищить топ-корупцію і дасть справедливість. Ви самі казали, що фракція, наприклад, провладні фракції не зацікавлені в прийнятті цього законопроекту, тим більше, щоб цей суд запрацював до виборів. Ми бачимо, що сьогодні проголосували. Чи це тільки тому, що перше читання? Що ви думаєте? Насправді є великий тиск з боку суспільства. І він з кожним днем збільшується. Так, депутати поки оточені товстими шеренгами нацгвардійців і спецпризначенців. Але вони не можуть не переживати, що з ними буде далі. Величезний внесок в сьогоднішнє рішення наших міжнародних партнерів. Міжнародного валютного фонду, Світового банку, урядів Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Я думаю, що все це разом привело багатьох депутатів до думки, що краще проголосувати. А які шанси і найближчим часом, чи скільки часу має пройти, поки до другого читання закон готується? Я думаю, що ми маємо зараз дуже добре виписати правки, про які я сказав, про незалежний підбір суддів, щоб туди не потрапили корупціонери. І про концентрацію цього суду тільки на справах про топ-корупцію. Я думаю, впродовж місяця ми маємо можливість ухвалити цей закон в цілому. Як я і обіцяв, ми заберемо намети з вулиці Грушевського, як тільки це рішення було ухвалено остаточно. А була інформація з декількох джерел сьогодні, що збираються розганяти наметове містечко. Ви ще чули про це? Ми навіть виходили і стояли разом з людьми, коли побачили, що дуже багато спецпризначенців зібралося і підігнали великі машини з гаками. Очевидно, щоб розтягувати барикади. Я думаю, що це була спроба зірвати це голосування. Ми дзвонили міністру внутрішніх справ, попереджали його про відповідальність. Ми дзвонили іноземним дипломатам, слава Богу, атака не відбулася. Я думаю, це була спроба зірвати голосування, щоб сьогодні ніхто не міг натиснути кнопку, щоб були нові зіткнення, нові крики про те, що ай-яй-яй, бідних нацгвардійців побили. Спочатку їх відправляють на людей, а потім кажуть ай-яй-яй. Ще таке питання. Скажіть, чому сьогодні не було звіту Гонтаря? Не стурбувалися? Ми знаємо, що там йдуть торги за посаду омбудсмена. Натомість вони, ну, наприклад, на Дніпром готові голосувати за Смолія. Не експерт. Я як людина, яка не бере участь цих торгах. Пане, як ви вважаєте, чи депутати ППП до другого читання будуть торгуватися щодо того, які з рекомендацій Венеційської комісії вносити, які ні, чи буде гальмуватися, чи доведеться йти на компроміс в тому, як допрацювати до другого читання законопроект про антикорупційний суд? Я думаю, що компромісів тут не може бути. Він буде або антикорупційним, або, як завжди, корумпованим. Тому, якщо ми говоримо про підбір суддів, я буду вносити ці правки, і думаю, багато колег це підтримують. Суддів до антикорупційного суду ми маємо обирати за допомогою наших міжнародних партнерів. У наших міжнародних партнерів є вміння і принциповість, щоб сказати ні корумпованим суддям, які зараз спокійно переобираються в Верховний суд, в інші суди. Тому треба дати нашим міжнародним партнерам право вето на обрання корумпованих суддів до антикорупційного суду. І друга дуже важлива норма, яка має бути виписана, я теж подаватиму таку правку, тільки справи про топ-корупцію. В президентському варіанті зараз цей антикорупційний суд має розглядати справи про наркотики. Це така хитрість, щоб завалити суд некорупційними справами. Суд має відправляти за грати топ-корупціонерів. Єгоре, уже судячи зі слів поправки від вас закону про президентські
Так, я хочу подати саме ці дві правки. Перше, я хочу, щоб міжнародні партнери отримали право вето при обранні суддів до антикорупційного суду, щоб туди не пролазили корумповані судді, користуючись своїми зв'язками в корумпованій Вищій раді правосуддя. І друге, щоб цей суд займався тільки справами про топ-корупцію. Тими справами, які розслідують антикорупційне бюро з антикорупційної прокуратури. Єгоре, щойно зі слів Артура Герасимова, кілька разів його журналісти питали про цю правку про міжнародників. Він натякає про те, що це не відповідає Конституції, про те, що це популізм, який ви, очевидно, розповсюджуєте. І я так розумію, що БПП не збирається міняти, і так само президент вчора на це саме натякав. Як тоді буде великий бій, бо для них це питання фізичного виживання, свободи. Вони розуміють, дуже багато з них розуміє, і сам Петро Порошенко, що як буде утворений антикорупційний суд справжній, то він дуже швидко стане підсудним в цьому суді. І не тільки Петро Порошенко. Тому буде велика боротьба, а хто буде підбирати суддів, а чи ми забезпечимо за законом, щоб це були справді принципові судді. Втім, я в нас вірю. Пам'ятаєте, колись говорили, та ніколи президент цей закон не внесе. Потім говорили, та ніколи за нього парламент не проголосує. Сьогодні більше 280 голосів. Тиск міжнародних партнерів, ваша увага, тиск людей на вулиці. Це все дає результат. Ви знімете на намету містечко, якщо буде проголосовані саме ваші поправки? Як ми обіцяли, якщо закон буде ухвалено... В будь-якому вигляді не треба для галочки. Якщо закон буде ухвалений добрим, якщо він буде схвалений нашими міжнародними партнерами, директором антикорупційного бюро і антикорупційним прокурором, ми з задоволенням заберемо намети з вулиці Грушевського. Ми їх поставили там, тому що це рішення гальмувалося, блокувалося, і не один місяць, і не один рік, почесно. Тепер воно проходить. Я думаю, що я навіть запропоную хлопцям сьогодні забрати намети з парку. Тому що треба показувати народним депутатам, що коли вони приймають важливі для держави рішення, громадяни залишають акцію в протесту. Скажіть, будь ласка, чиї намети? Всі сили заперечують, що це їхні намети, і що їхні активісти є зараз. Хто ж там зараз знаходиться і були передані? З самого першого дня табором керував рух визволення. Ті люди, які казали, ми з вами, ми до кінця, вони пішли з різних причин. Ми з самого першого дня ми сказали, що ми підемо, коли будуть рішення. Сьогодні рішення ухвалюються. До речі, помітьте, що це вже третє голосування за ті рішення, три, за які ми вийшли 17 жовтня. Спочатку був зроблений перший крок до скасування депутатської недоторканності, потім був ухвалений новий закон про вибори за відкритими списками партій. І сьогодні за основу ухвалено закон про антикорупційний суд. Це показує, що тиск людей діє. Це інформація тим, хто сидить вдома і думає, що від нього нічого не залежить, це неправда. У вас дві правки. Чи готові ви брати участь у якихось перемовинах, доторга, для того, щоб їх 100% включили? Чи ви впевнені, що їх так включили? Тобто, можливо, за голову НБУ якісь поступки допідете заради цих поправок? В перемовинах ми завжди готові брати участь, погоджуватися на корупцію, щоб подолати корупцію, це погана формула. Тут не може бути місця для жодного компромісу. Мені здається, в інтересах керівництва держави погодитися на ухвалення доброго закону. Повторюся, тоді демонстранти підуть з вулиці Грушевського. Це дуже хвилює президента, це дуже хвилює багатьох посадовців, наша присутність тут. Ми їм покажемо, що якщо добрі рішення приймаються, люди йдуть. Тобто намети рухові.